Щоб не стати пацієнтом, треба вчасно звертатися до лікарів, кажуть медики. Навіть за найменшого сумніву, вчасна діагностика – найефективніша протидія хворобі, в тому числі й онкозахворюванням. Особо не беспокоїло. От була проблема обутися, роздутися. Обратився к хірургу, в городську і обласну. Вони мене відправили сюди. Взяли аналізи. Обнаружили вот это дело, меланома. Такая рана, как вот, ну, копеек, наверное, 25 копеек. Удалили, сейчас ждем анализа. Легкие боли, когда я дотрогувалась до ноги, вот, и думала, что это чиряк. А оказалось, что это меланома. Вот, сразу я не йшла в лікарню, а пішла пізніше і зрозуміла, що це серйозне захворювання. Я читала, чула, але не думала, що це торкнеться мене. Онкозахворювання останніми роками значно помолодшили, особливо, що стосується меланоми. Пігментні утворення шкіри, які ні в якому разі не можна видаляти без загальної анестезії і не можна видаляти без морфологічного дослідження. Тому що іноді якась пігментна плямка, яка вважається нічим таким серйозним, може позбавити життя. Це дійсно сама злоякісна пухлина, яку ми знаємо. І саме цікаво, що це малесенька, як люди кажуть, бородавочка, з якою поступити не так, як треба, і це вже, будемо казати, вирок для хворого. У нас 15-й рік 82 випадка, 16-й рік 101 випадок, за перший квартал 17-го року, бо ми вже підбили підсумки, 18 випадків по області, 3 в місті Хмельницькому. Ні хімії, ані променевої терапії меланома не боїться. Проте й медики рук не опускають. Пояснюють, нині існують нові сучасні імуно-онкологічні препарати. Появився такий препарат, як пембролізумаб. Да, він дорогий препарат, але він є на настоящий час одною з єдиних спасінь вмісто хіміотерапії для лікування меланоми. А взагалі прошу, просто прошу людей, яких появилися, так як вони кажуть, бородавки темного кольору, але я хочу сказати, що є і безкольорова меланома. Не йдіть, не ходіть по косметологічним кабінетам, ідіть в онкодиспансер. Це єдине спасіння, своєчасне, прооперувати і пролікувати дану патологію. Меланома виявлена на ранніх стадіях, виліковна у 80% випадків. Тетяна Ворожцова, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.